21 століття – це ера інформаційних технологій та комп'ютеризації суспільства. Комп'ютер став невід'ємною частиною у всіх сферах нашого життя. В нашу епоху зросла потреба у кваліфікованих кадрах, які вміють працювати з комп'ютерною технікою та інформацією, надавати кваліфіковану допомогу, коли комп'ютерна техніка виходить з ладу. Саме тому ми обрали професію оператор комп'ютерного набору, Та електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. яку здобуваємо у Чернівецькому професійному машинобудівному ліцеї. Чернівецький професійний машинобудівний ліцей – це заклад, де розвивають здібності, інтереси, професійну кваліфікацію. Адже якими б не були досконалими інструменти, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Від оператора комп'ютерного набору насамперед вимагається зосередженість, терпіння, наполегливість, старанність, а головне – творчість і грамотність та ерудиція. Компетентність та фаховість оператора комп'ютерного набору визначає його вміння правильно та швидко працювати з набором тексту, оформляти грамотно і красиво будь-які матеріали – таблиці, публікації, фінансові та статистичні звіти. Оператор комп'ютерного набору успішно працює з програмами пакету Microsoft Office, Word, Excel, Access, Publisher, PowerPoint, з операційною системою Windows, з графічними редакторами, з інтернет-браузерами та іншими прикладними програмами. А якщо комп'ютер виходить з ладу, то тут не обійтись без кваліфікованого електромеханіка з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Іноді потрібно просто налагодити систему, іноді встановити нове програмне забезпечення, а деколи потрібен комплексний підхід, що полягає в придбанні нових пристроїв та модернізації існуючої робочої станції. Заздалегідь важко передбачити, якого роду комп'ютерна допомога може знадобитись, і тоді на допомогу приходить майстер-електромеханік. А щоб стати кваліфікованим робітником, електромеханіком з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, потрібно здобути знання. Насамперед потрібно володіти теоретичними знаннями, адже потрібно знати, з чого складається комп'ютерна техніка, її будову та принцип роботи модулів та вузлів.
Не обійтись електромеханікою без практичної підготовки, адже теорія без практики нічого не варта. Практичні навички здобуваємо в майстерні, де навчаємось проводити монтаж та паяння радіоелементів, проводити обслуговування та ремонт системних блоків, встановлювати операційну систему, нове обладнання та драйвери, працювати з програмами обслуговування та діагностики ПК, проводити обслуговування та заправку принтерів, здійснювати ремонт мишок, клавіатур, моніторів. Наш ліцей – це не тільки навчання, а й цікаве насичене життя. Конкурси, вечори, змагання, в яких ми реалізуємося як особистості. Наша професія найкраща тому, що людина 21 століття без комп'ютера не може обійтись.